12 жовтня в Острозькій академії відбулася відкрита лекція від українського журналіста і публіциста Віталія Портникова. Зустріч організували в рамках проєкту «Четверта влада. Вплив, виклики, відповідальність». Того, щоб ця новина розповсюджувалася по якнайбільшому колу інформації. Острог став другим містом після Одеси, де український журналіст прочитав лекцію. У нас проєкт лекції в містах України, який присвячений тому, як розвивається сучасна українська журналістика, сучасне українське суспільство. Ми розмовляємо із студентами факультетів журналістики, з майбутніми журналістами, з тими, хто вже займається журналістикою. І вибір Острога тут був абсолютно природний. Це був, можна сказати, і мій вибір, і вибір організаторів проєкту, тому що я вважаю, що Острозька академія – це приклад того, як може розбудовуватися отаке от українське європейське університетське містечко. Упродовж зустрічі Віталій Портников націлював розуміти роль професійної журналістики та відповідальність четвертої влади за майбутнє країни. Усвідомлювати цінності, на яких ця влада будується, професійно розвиватися і думати про своє майбутнє і про майбутнє країни. Анастасія Фещук, Артур Краснопір. Новини Острозької академії.